Київський пологовий будинок номер 3 знову в центрі скандалу. Екс-головний лікар Юрій Кувіт, якого місяць тому звільнили через побори з породіль та злочинні дії благодійного фонду, знову взявся керувати пологовим будинком. Але колектив повстав. Викликали поліцію та вище керівництво. На місці подій побували наші кореспонденти. Про побори в цьому пологовому будинку дізналася вся країна після того, як там відмовили приймати породіллю, бо вона не сплатила 3 тисячі гривень в благодійний фонд цієї медустанови. Жінка мало не народила на сходах. Після розголосу міська влада призначила перевірку. З'ясувалося, там незаконно усіла понад 1,5 мільйона гривень. Контракт з головним лікарем після скандалу розірвали, але Юрій Ковіта після лікарняного повернувся до свого кабінету. Нахрапом. Проникли на территорию кабинета. Я, конечно, сказала, естественно, на это, на все проходите, потому что мне стало страшно. Он начал говорить, что не слушайте Манжу, она здесь никто, головный лекарь я. И я пришел працювати. Сам колишній очільник пологового каже, прийшов по речі, а йому не захотіли їх віддати. Я попрохав виконуючого обов'язки надати мені, де мої речі, на якій підставі вони звідси вийшли. Далі дати всі документи по звільненню. Розрахуватися, якщо звільнений, і віддати трудову книжку. Але враховуючи те, що мені не було надано нічого, звичайно, я повинен приступати до роботи, про це й об'явив. Колектив цьому не зрадів. Кажуть, усі їхні біди почалися 3 роки тому, коли установу очолив Юрій Ковіт. На протязі 3 років, коли він був головним лікарем, було сформована фінансова система поборів із пацієнтів, із лікарів. Коли кошти, які поступали в фонд із пацієнтів, вони попадали не в пологовий будинок. Їх використання ми не знаємо. Він взагалі з нами не рахувався взагалі. Мало того, за у наше відділення за ці всі роки не придбано ні ніякого обладнання, жодного обладнання. Аби вирішити конфлікт, лікарі викликали поліцію та керівництво управління охорони здоров'я. Чиновники стали на бік колективу та підтвердили, контракт з ковідом розірвали ще місяць тому. І зараз справа у суді. Власником є громада міста Києва. Якщо пункт 2.1, а це ефективне господарювання, не виконується, то ми розірвали контракт. Але людина подала до суду, і після того він зараз каже під камеру, під вашу камеру, під свідків, що він не знав, що він звільнений, а на що він в суд позивався. Завдяки поліції конфлікт владнали і пообіцяли завтра віддати колишньому головному лікарю трудову книжку. Оксана Коваленко, Олександр Терновий. Факти. ICTV.